Перпені незабаром можуть знищити легендарну оселю видатного кобзарського цехмайстра, поета і художника Миколи Будника. На території, де знаходиться будинок, місцева влада планує побудувати багатоповерхівки. Черговий забудовник вже встиг розваляти частину стіни суміжної частини споруди. Господарі будинку скаржаться на постійні погрози невідомих із вимогою продати меморіальну садибу. Детальніше про ситуацію дивіться у сюжеті. Раніше у цьому будинку проживав відомий кобзар та майстер народних музичних інструментів Микола Будник. Однак цю легендарну будівлю незабаром можуть зруйнувати. Дослідники київського кобзарського цеху, який колись очолював сам Микола Будник, б'ють на сполох. Вони дізналися, що територія, де знаходиться меморіальна садиба, є ключовою у проєкті ірпінських новобудов. На цих місцях планується будівництво багатоповерхівки. І частину будинку, там будинок був на 3 сім'ї. Вже дві третини цього будинку фактично вже викуплено і розібрано, зруйновано. Спадкоємо цього будинку є сестра відомого кобзаря Галина Рудницька. По телефону вона розповіла, що вже тривалий час її родині погрожують та змушують продати будівлю. Роман, солдату. Він купив дві частини, там же ж сусіди були, дві частини дома. Цього купив, і він говорить, що він буде там чи строїть, чи продавати застройщикам оцих два участки, і він хоче нашого третього участка. Він дзвонив дочці. Він її постійно тероризує. Він нам предлагає дві квартири. Турбується за майбутню долю історичної садиби і директор Ірпінського музею Анатолій Зборовський. Він каже, Микола Будник є ключовою постаттю відродження кобзарства в Україні. У будинку по вулиці Українській в Ірпені він проживав 10 років. До цієї оселі постійно з'їжджалися всі, хто хотів перейняти його досвід. Тим, хто цікавився кобзарством, про те, що ж таке справжнє кобзарство, показував їм, як виготовляти музичні інструменти. І от цей будинок новоукраїнський, 56/1, став таким осередком відродження кобзарства, відродження українських народних звичаїв. За словами Анатолія Зборовського, зараз потрібно докласти всіх зусиль, щоб захистити будівлю від подальшого знищення. Це меморіальна садиба, яку треба зберегти, тому що завдяки цьому, цей будинку завдяки особі Миколі Будника Ірпінь здобув славу осередка відродження української культури. 21 травня у Фейсбуці роз'яснила ситуацію начальниця відділу культури Євгенія Антонюк. Вона повідомила, вже передала поліції необхідні документи та чекає з'ясування усіх обставин цієї справи. Отримала інформацію в управлінні архітектури, що жодних містобудівних умов не давали на забудову цієї території, яка поруч знаходиться. І так само не зверталися щодо знесення будинків. Ми сьогодні говорили з керівником поліції, якщо далі буде продовжуватися руйнування, то поліція подасть до суду про арешт земельної ділянки. Тим часом київський кобзарський цех вже написав звернення до Міністерства культури, Ірпінської міської ради та Київської обласної державної адміністрації із вимогою не допустити руйнування пам'ятки культурної спадщини – меморіальної садиби кобзарського цехмайстра Миколи Будника. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».